46 спортивних клубів вихідними з'їхалися до Харкова. Близько 700 спортсменів із Грузії, Вірменії, Марокко, Казахстану, а також 15 регіонів України змагалися за першість на 10-му міжнародному турнірі із карате «Харків Open 2021». На Україні, так, конкуренція велика, але в місті Харкові, коли прилітають стільки стран і багато разных клубов специально приезжают к нам, чтобы с ними посоревноваться. Много раз было, что мы делали наш чемпионат, и после наших чемпионатов люди участвовали на чемпионатах мира и Европы, и они добивались больших результатов, в том числе наши харьковские спортсмены. За словами організаторів, цьогоріч у змаганнях беруть участь спортсмени віком від 6 років. Серед них є й дівчата. Отойди! Маяк, ні! Отойди, посиди! На відкриття турніру завітали почесні гості. Із ювілейним стартом змагань учасників та організаторів привітала й голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко. Не дуже легко сьогодні спортсменам перемагати і, як скажімо так, бути на одному рівні з іншими країнами. Ми це розуміємо як влада, але ми для цього будемо робити все. На Харківщині буде реалізовано в 2022 році дуже багато інфраструктурних, класних, крутих проєктів. Єгорова Луценко передала вітання і від виконуючого обов'язки очільника облдержадміністрації Олександра Скакуна, а також вручила представникам національної карате-спільноти нагороди обласної ради. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив».